З вами програма «Акцент» і я, Наталія Семенченко. Вітаю вас. Увагу акцентуємо лише на головному. Отже, покарання у вигляді в'язниці за брехню у деклараціях. Президентський законопроект Рада сьогодні ухвалила у першому читанні. Занадто це чи справедливо, з'ясовуємо із нашими гостями. Сьогодні в студії народний депутат «Опозиційна платформа за життя» Юрій Павленко і політолог Тарас Загородній. Вітаю вас, шановні гості. І зразу ж почнемо. У жовтні Конституційний суд України своїм рішенням визнав неконституційну кримінальну статтю, яка передбачала відповідальність за недостовірне декларування. Зразу ж після цього рішення КСУ МВФ призупинив домовленості по траншу. Так сталося, що на цьому тижні ми розглядаємо вимоги МВФ щодо надання траншу. Спочатку у нас була тема ринок землі, вчора у нас було про комунальні тарифи. Отже, сьогодні розбираємо питання недостовірних відомостей у декларуванні. І зразу ж таке питання до вас, пане Юрію. Скажіть, будь ласка, таке враження, що МВФ більше за нас хвилюється за корупцію у нашій країні. Так це чи ні? Можливо, ми недостатньо зусиль докладаємо? Вітаю вас. Дійсно, на жаль, все далі і далі ми попадаємо під дуже серйозне вже зовнішнє, не просто про зовнішній вплив, а під зовнішнє управління. Коли не ми як держава, не парламент, не Кабінет міністрів, і навіть не президент ухвалюють рішення, як розвиватися країні, які рішення ухвалювати для того, щоб забезпечити добробут, безпеку українських громадян. А нам починають нав'язувати зовнішні або кредитори, або ті країни і уряди, які хочуть все сильніше і сильніше управляти нашою державою як певним ринком для себе. І це одна із тем, яку взяли і взяли нашу країну на гачок управління і починають, ну, достатньо серйозно шантажувати. От те, що навіть сьогодні цей закон ухвалювався не в рамках чергового засідання, а в рамках позачергового засідання, це теж одне з підтверджень, що цей закон ухвалювався не заради того, щоб побороти корупцію, не заради того, щоб забезпечити і захистити українських громадян, а заради того, щоб провести там якимось чином переговори чи з МВФ, чи пройшли переговори президента України і президента Дякую Франції. Дякую вам, Тарасе. Заради чого ми так намагаємося приборкати корупцію? Заради приборкання корупції? Ну, дивіться, в даному випадку, коли ми говоримо про кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях, я хочу сказати, це аж ніяк не впливає на боротьбу з корупцією. Тому що коли навіть до рішення Конституційного суду, скільки у нас було покарано людей за невідповідності декларації, я вам скажу, аж приблизно нуль. Але ми їх виявили, ви пам'ятаєте? Ну, почекайте, да, дивіться там. Да, я пам'ятаю, минулого скликання був один депутат, у нього не знайшли невідповідність приблизно 20 мільйонів гривень. Знаєте, наскільки його штрафували? Ну, аж, я вам скажу, аж десь 20-50 тисяч гривень. Він, мабуть, у ресторанах більше витрачає на місяць, там, да, і не ж так. Тому ця норма була мертва з самого початку, там, да, коли ще говорили всім активістам і гоп-компанії, що вона антиконституційна. Там, да. І я вам скажу, жодній країні світу немає відповідальності за там, помилку, за те, що ти там щось зробив, декларацію. Ну, у деяких країнах, якщо доведено, що... Ви правильно сказали, доведення. Питання в тому, що у нас є, шановні, велика кількість, які ми оплачуємо з наших вами кишень, антикорупційних органів. Так ось, невідповідність декларації – це тільки маячок, що у людини може бути теоретично корупційні доходи. Так ідіть, розслідуйте там, да? А що вони робили там, да? Знайшли невідповідність там, да? Повісили у себе на сайті там, да? І між відповідності у нас теж може бути багато, у нас дуже нестабільне законодавство. Багато хто прийшов з бізнесу, вони могли в дійсності не знати, що у них якісь там були підприємства. Вони реально могли їх загубити. Там, да? Прийшов,
А це от ризик. А вони розслідувати не хочуть. Вони повісили у себе на сайти, заявили, що тут всі корупціонери. Потім потихеньку всі справи закривалися. І, знаєте, така імітація бурхливої діяльності. І в цьому випадку рішення Конституційного суду, воно в дійсності десь 50 на 50. Він мав рацію, коли це запроваджував, тому що коли ще в 15-му році все це законодавство ухвалювалось, так і говорили. Ну, і тут я скажу, нічого не спрацює. Він мав рацію. От таке питання до вас, Юрію. А що заважатиме вдруге такий крок здійснити і знов там заборонити чи сказати, що це не конституційне рішення, якщо буде прийнято у другому читанні? Що заважає? Ну, зруйнований Конституційний суд, як вища інстанція. Фактично він бездіє. І сьогодні з боку президента робляться кроки для того, щоб фактично перетворити Конституційний суд як незалежний конституційний орган, як вищий орган, який дає висновок стосовно конституційності того чи іншого рішення будь-якого органу влади і є рівновіддаленим від будь-якого органу влади і незалежним, в цьому і є його суть, фактично перетвориться на один із підрозділів Офісу Президента. Тому що після закону про декларування був ухвалений закон, який фактично обмежував повноваження Конституційного суду і здатність його ухвалювати незалежні рішення, які ґрунтуються виключно на Конституції. Тобто у цьому конфлікті ви на боці Конституційного суду? У цьому конфлікті я на боці Конституції. Я на боці українського громадянина. Чому? Бо так, корупція – це зло. Корупція – це та іржа, яка руйнує нашу державу вже багато років. Це той, знаєте, такий тягар, який не дає нам спроможність розвиватися. Але де корупція основна захована? Вона навіть не в людях, не в посадових особах. Це теж наслідок. Декларація – це теж наслідок. Корупція основна в Україні, вона в законодавстві. Бо ми сьогодні на пленарному засіданні розглядали закон, один із законів земельної реформи. Так от цей закон несе в собі величезну кількість корупційних ризиків. А після цього на позачерговому ухвалюється закон, який встановлює кримінальну відповідальність за неправильність декларування. Тобто, знаєте, йде підміна понять. І боротьба з корупцією, вона замість того, щоб бути реальною, вона перетворюється просто на фарс. І корупційні ризики, на жаль, після створення антикорупційних органів, вони в країні лише зросли. Да. Зрозуміло, дякую. Тарасе, ну, шановні гості, уявімо, що законопроект пройде друге читання. Чи дійсно ви вважаєте, ну, ви вже сказали, що ця норма не допоможе, аж ніяк. Ну, припустимо, якщо дійсно почнуть наказувати буцигарнію, ну, якщо будуть сажати до в'язниці, це правильно чи неправильно? Ну, загалом. Ні, ну, будь-яка корупція, тому що вона, ніхто не скасовував кримінальну відповідальність за корупцію. Проблема в тому, що вже наплодили цих антикорупційних органів, які не працюють, від слова так, зовсім. Ми можемо так навіть їх перелічити. Я сама хотіла для телеглядачів сказати, що у нас є НАБУ, НАЗК, САП, тобто прокуратура, і ДБР, нуль. Бюро розслідувань. Чому? СБУ. Ну, тому, СБУ трошки ще іншими речами займається. Ми повинні розуміти, що отут, якщо цей закон не буде відповідати рішенню Конституційного суду, тому що воно є і оскарженню не підлягає, воно знову буде оскаржено в Конституційному тобто суді. Тобто він взагалі не пройде? Ні, дивіться, там, якщо вони змінять норми, які і враховують там зауваження Конституційного суду, то воно в дійсності буде так. Але тут є ще гірша ситуація, я перепрошую, от репліка. Тобто не можна вносити закон з тими ж самими трактуваннями, які вже визнані Конституційним судом неконституційні. Да. Це вже є злочин. Да. І дивіться, в даному випадку абсолютно тут погоджую, що є атака на Конституційний суд, в тому числі під приводом. Але я думаю, все ж таки Конституційний суд, головна проблема, чого там наші так звані союзники там, з J7 тобто, торпедують Конституційний суд, це питання землі.
зараз, тому що вже готове було рішення по землі, подавав там ОПЗЖ, Тимошенко, я пам'ятаю, оскаржувала. Давайте, там по землі. Так, там, про декларації да? більше, ніж тут, про землю. І тут якраз в тому числі декларації, ще раз говорю, це те, що вони навіть ухвалять, ніяк не вплине на боротьбу з корупцією. Ну, воно не вплине, але ж вони його ухвалюють. І раптом вони його ухвалять таки. Ну, і нічого. Кого будуть і сажати? Нічого, нікого не посадять. А взагалі, відповідальність? Єдиний є ризик. Є ризик, що цей закон може стати інструментом переслідування опозиції. От я з свого прикладу. Я там за останній рік не тільки, декларував, але ще й проходив цілу низку спецперевірок. Так от, в перевірках НАЗК раптом вони виявили, що в мене якась є велика земельна ділянка. Більше того, вони почали виявила, я прочитала вашу декларацію. Вони виявили, що я недостовірно декларував, і в мене є земельна ділянка десь от під Києвом. Я тепер навіть зрадів, думаю, нічого собі, подарували. Не знав про це. Але вони почали жорстко тиснути, і аж до того, що якщо я там не якимось чином не захищу, все, кримінальна відповідальність. Тобто, безумовно, це орган тиску, насамперед. Ще раз, я був змушений, так от я скажу, не вони, я був змушений перевірити всі реєстри, поїхати подивитися, що за земельна ділянка, перевірити далі, як вона могла з'явитися. В результаті я докопався до того, що так, там Павленко Юрій Олексійович, 75-го року, народження, тільки це не я. Тобто та ж сама, ну, подібна прізвище, ім'я по батькові, вони мені приписали і почали це використовувати як елемент тиску. Ви це до чого сказали зараз? Я до того, що можна буде це використовувати як елемент дискредитації тиску. Бо вони могли, дякую їм, що вони це публічно не оприлюднили. Що дали хоча б якийсь певний час для того, щоб я це знайшов. Але могли оприлюднити і публічно. Якщо ми все засуджуємо, тоді які будуть пропозиції щодо приборкання корупції в Україні у вас, Тарас? Ну, дивіться. З цим щось можна зробити? Я, по-перше, переконаний, що наші західні партнери не зацікавлені у боротьбі з корупцією. Знаєте чому? А, вони навіть і не зацікавлені. А таких все влаштовує. З країни крадуться гроші, куди вивозяться? А за що ми боремося усі ці часи? А боремося за контроль, для того, щоб от ходити по депутатах, не так, щоб проголосував, що там, маєш претензії до землі, наприклад, там, да? Та ми зараз тебе будемо шпиняти. Тобто шпиняк. Західних партнерів влаштовує те, що у нас корупція високого рівня. А хто сказав, що їх не влаштовує? Цікавить контроль еліти там, да, для того, щоб розпродавали стратегічне підприємство, розпродавали землю і все. А де ви вироки зараз бачили там? До того, що у нас із-за них така ситуація. Ні, дивіться, це продовження, це спосіб тиску і впливу. Хто вам сказав, що хто їм заважає? Ну, дивіться, у НАБУ і САПу просто жодна справа не доведена. От просто не доведена, навіть десь щось на стадії розгляду в суді, жодна не доведена там. Да, просто коли вони влаштовують ці, знаєте, цирки стосовно того, от ми знайшли якісь гроші і так далі. Що це за гроші? Щоб продемонструвати тиск, мабуть, вже варто було когось посадити, щоб так боялися. Так, тому що вони не вміють нічого розслідувати. Вони не збираються розслідувати. Тобто з юридичної точки зору будь-яке розслідження чи там заява, вони не мають підґрунтя, так? Звичайно, тому що вони там, знаєте, закричали там, всі корупціонери, хто корупціонер, де корупціонер. А і всі, знаєте, ходять, як от у пана Юрія, він навіть себе відчув, що начебто щось там не догледів. Так. І отак от вони ходять по всіх там, тим, хто їм не подобається. Тому в даному випадку там, я не бачу зацікавленості. Коли говорять, що там МВФ і так далі, я не бачу глобальної зацікавленості. Їх і так все влаштовують. Там, чому? Тому що вони витратили кошти на створення цих НАБУ і САП. Це теж були платники податків західні. Там, є групка громадських активістів, які на цьому заробляють дуже гарні гроші. Знаєте, який у них страшний сон? Не дай Боже, корупція в дійсності почне зменшувати. Знаєте чому? Гранти припинять давати. Гранти припинять давати. А навіщо тоді вони комусь потрібні? Тому в даному випадку, знаєте, це ж логіка чиновників. Вони хочуть, щоб корупція більше розросталася. Тобто країна з нечуваними розмірами корупції – це добре, як для партнерів? Це слабка країна. Хто вам сказав, що хочуть бачити сильну країну? Слабка країна, яку і далі можна викачувати там ресурси людські, земельні і так далі. От вам і вся бачите, математика. Бачите, шановні телеглядачі, як ми швидко сьогодні розібрали питання. От чим можу погодитись, колеги?
дорогою. Дійсно, і антикорупційні органи, і навіть це рішення, це не заходи для того, щоб подолати корупцію, щоб її мінімізувати. Це так, інструменти для того, щоб тримати в покорі і впливати на будь-які рішення, які ухвалює влада України. Щоб вона ухвалювала в інтересах тих, хто сьогодні або дає ресурси, або вкладає, або здійснює через нас певний вплив, або використовує нас для задоволення своїх інтересів, інтересів своїх держав. Тобто ми перетворюємося на певний, знаєте, такий об'єкт політики, втрачаючи свою суб'єктність і незалежність. Та ми вже давно втратили суб'єктність. Я повернуся, запитати, як боротися з корупцією? Ще раз наголошу, корупція в Україні, вона в законодавстві. Тому, тобто, якщо би серйозно президент чи Кабінет міністрів підійшов до боротьби з корупцією, перше, що б вони зробили, проаналізували всі закони, по яких ми сьогодні живемо. Проаналізували б і вилучили ті статті, які дійсно несуть собі корупційні загрози і через які здійснюються корупційні дії, а тобто вимиваються мільярди з державного бюджету на користь або приватних осіб, або підприємств, або певних зовнішніх організацій. Я свій приклад назву. От я, будучи міністром, була проблема. Усиновлення за кордон. 300 організацій, які на цьому заробляли. Так от, щоб подолати і створити пріоритетність національного усиновлення, які казали, не хочуть українці усиновлювати. Тому всі діти їхали за кордон. 3000 за кордон, менше 1000 українців. Ну, через 5 років... Процедура усиновлення... Через 5 років дій. Але це 150 законодавчих актів було ухвалено для того, щоб змінити процедури. Ну, ми вийшли на цифру світі... 6 тисяч в Україні, 600 за кордон. Це зрозуміло. І черга на усиновлення 1500 українських громадян. Але, Юрію, такі складні процедури з усиновлення у багатьох країнах насправді. Я такі вам говорю не про складні процедури. Я вам говорю про те... що нам вдалося мінімізувати корупцію. Але що я бачу, навіть не дивлячись на це законодавство, останні роки корупція починає відновлюватися. Та, і її починають скажу, відновлювати ви, через що? Ви не перший, через законодавство. Так, ви не перший політик, який говорить, що колись там у минулих часів йому вдалося щось приборкати корупцію, але вона розростається все більше і більше. Тобто, ну, якісь фрагментарні у часі явища, вони на неї аж ніяк не спливають. Тому що тимчасові приходять політики без знань, без вмінь, а потрібні не тимчасові, без відповідальності, які потрібні... для себе ставлять там планку рік-два, за які добре, треба хапануть які і втекти. Які потрібні політики? Ну, люди повинні Тарас розуміти, ну, по-перше, знаєте, припиніть шукати святих, знаєте, у нас починається оце пошук святих, там, да. Ну, святих мало чого, взагалі таке, в світі, да. Є ну, таке дивіться, приклад, що народ сам винен у тому, що в нас таке коїться, навіть не політики, але прозвучала фраза, ну, що винні політики. Будь ласка, які політики, якими мають бути політики? І, ну, і не дивіться, тимчасовими, ну, дивіться, це я вже зрозуміла. Ну, люди повинні, я думаю, після того, як вони обрали цей парламент, там, да, вони повинні зрозуміти. Там, да? Після що, того чи до того? Ну, вже досвід є, на жаль. Після там, того там, вже на жаль, досвід є, що людина, якщо в її біографії немає до чого причепитися, їй там 30-35 років. Там, да? Вона молода, креативна. Ні, це не молода, це просто не робот, там, да? І тунеядець. Там, да? Тому що до нього але немає нова, до чого... вона не корумпована, ні, ви ж знаєте, ну, які да, були меседжі. Почекайте, там, да? Люди повинні розуміти, що прийшли, які, знаєте, і депутати професійні, наприклад, ну, мажоритарники, в першу чергу, які б діяли, ну, там, знаєте, в інтересах все ж таки громади, а коли приходить людина, яка, вибачте, $1000 не бачила в своєму житті, вона просто легка здобич для будь-якого олігарха. Вона ви просто хочете дешевше сказати, що коштує. Ті, хто бачили $1 000 000, вони вже вони не крадуть? Вони ж, по-перше, подумають. Люди зі становищем. По-перше, люди подумають зі становищем. Там, да? Вони не будуть теж, вони теж багато хто йде в політику за покликанням, ну, вже, знаєте, самореалізувався і так далі. Там, да? Люди повинні розуміти, там, що люди, по-перше, повинен бути професійний, в першу чергу, бекграунд, там, да, ноунейми, ось ми бачимо, вони взагалі не розуміють, які закони ухвалюють. Або щодо дерибану державного майна, щодо землі вони взагалі не розуміють, та інших речей. Ну, ви знаєте, попередні, там, якби не говорили там про владу, вони бачили якусь межу, вони розуміли, що стратегічне підприємство ні в якому разі не можна навіть думати про приватизацію. Ну, добре, панове, там, але да. Давайте, якщо навіть не вимагати від людей, від українців, щоб вони думали, ну, дійсно, не всі можуть думати,
подумати, передбачити, тим більше у нас інформаційне поле пригнічує ситуацію. Можливо, на державному рівні потрібно прийняти якесь законодавство, яке забороняє, ну там, до певного віку, без певної освіти, подаватися в Раду чи Кабмін. Це, про це говорять всі 30 років, але цього не відбувається. Чому? Ми ж потребуємо професіоналів. Ну, це може бути для спеціальних видів роботи, для міністрів, для тих людей, які працюють в виконавчій владі. Щодо виборчих посад, то, в принципі, ну, так уже в країнах, в усіх, визначено, що є виключно віковий ценз, і він обмежений повноліттям. Бо так, тут в даному, дивіться, тут в даному випадку, да, люди обирають. Я до вас хожу, я представляю, я вас переконую. Якщо ви вважаєте, що я вас переконав, то ви тоді віддаєте свій голос. І тут так уже так склалося, да, що виборчі посади, вони не обмежуються іншими. Але те, що треба вчити, те, що треба готувати, те, що треба піднімати професійний рівень, зокрема, і депутатів рад різних рівнів, ну, це без сумніву. Це але вже що, як наприклад, вони обралися. До останнього моменту в Верховній Раді існувало обмеження. Та, депутат може бути без вищої освіти, бо такий вибір людей. Люди сказали, тебе немає освіти, ми тебе обрали, ми тобі довіряємо, може ти гарно говориш, може ти чесна людина, може ти якийсь Кулібін в політиці, да, принесеш якусь надзвичайну якість. І в цьому є парламентаризм, суть його. Але з точки зору твоїх помічників, тих людей, які працюють в твоєму апараті, тих людей, які готують тобі матеріали, ті люди, які допомагають тобі реалізовувати твою депутатську діяльність, от для них, для твоїх помічників, є освітній ценз, не може бути помічником людина без вищої освіти. Що зробили слуги? Вони зняли це обмеження навіть для своїх помічників. Чому? Тому що треба водіїв взяти помічниками, я не знаю, якихось секретарок, якихось людей, які би були нижче навіть за їхнім рівнем розвитку. Раніше в нас помічники були з освітою. Так, до останнього часу. Це буквально рік тому назад була внесена ця зміна стосовно навіть пониження рівня освіченості, знань і досвіду для помічників депутатів. Це теж один з елементів деградації влади. Але оця проблема компетенції, людина, яка некомпетентна, людина, яка без досвіду, вона не спроможна для себе і для людей створювати якісні результативні рішення. Оцей там синдром Даніела Крігера, да, як? От коли от некомпетенція, вона завжди агресивна, да? А компетентна людина з досвідом і знаннями, вона 5 разів подумає для того, щоб прийняти рішення. І взагалі не піде. І, на жаль, ми зараз опинилися, знаєте, в достатньо складній ситуації для нашого розвитку. Ну, нічого. І це ми переживемо. Єдине, що от ці 2 роки для країни – це роки втрачених можливостей при величезному потенціалі і бажанні людей до змін. Не тільки ці 2 роки. Зараз ми змушені перерватися на кілька хвилин на рекламу. Не перемикайтеся. Поки що ми з'ясували, що у нас багато кулібінів не тільки у Раді, але ще й у помічниках. Дивіться нас. Не перемикайтеся. Ми продовжуємо нашу програму і скажу вам, шановні телеглядачі, такі невтішні висновки у нас, тому що корупцію приборкати неможливо, як з'ясувалося сьогодні з нашими гостями. Вона вигідна не тільки всередині країни, а ще й ззовні. Всіх влаштовує ця ситуація. Тому в мене останнє питання, або ми якісь підсумки підвели. Ну тоді скажіть, шановні гості, а можливо є якісь фактори, запобіжники, які можна... якими можна налякати корупціонерів. Ну, у Китаї, наприклад, смертна кара, їх там пачками розстрілюють. І це все рівна корупція є. Все одно, це, але може трошки зменшує, будь ласка. Ми повинні зосередитись на побудові держави добробуту. Ви повинні розуміти, що це 2 різні речі. Нам нав'язаний цей наратив, що українці найкорумпованіші. Це відверта брехня. Не найкорумповані. Є більш корумповані країни, але туди...
ну, наприклад, Мексика, там, да, що це, розумієте? Ні, це жах. Вибачте, там цілі штати наркокартелями контролюють. Але, вибачте, інвестиції по 20 мільярдів на рік, там, да, економіка зростає, тобто це дві різні речі. В даному випадку, що нам треба робити? Провести ревізію цієї антикорупційних органів, там, да, які в дійсності нічого не роблять. Починати з цього і наступне все ж таки робити, там, да, повертати суб'єктність і думати, як на зростання економіки. А навіть вкорумпована економіка може зростати досить непоганими темпами. Дякую, Юрію. Я переконаний, що корупцію можна мінімізувати до того рівня, коли вона не буде впливати на розвиток країни. Так саджати чи стріляти, чи що? Насамперед, потрібна політична воля. Політична воля найвищих посадових осіб, які б не деклараціями займалися, не розповідями, обіцянками, а самі не займалися корупцією. Бо, як приклад, де я бачу елемент найбільшого корупційного ризику в сьогоднішній політичній системі? Це те, в що перетворилося засідання Ради нацбезпеки і оборони, яке, мабуть, теж сьогодні зараз відбувається. Коли в позасудовий спосіб влада закриває канали, накладає санкції на громадян України, не даючи їм можливості захиститися. Почули більш змістовну розмову. Я з вами прощаюсь до наступного тижня. Дякувати, ми не Мексика, ми не найкорумпованіша країна в світі. Дивіться акцент.